Хвилі неймовірної громадянської активності постмайданівської України, звичайно, не оминула і Миколаївщину. У наших попередніх програмах ми вже розповідали про запеклу боротьбу активістів з ганебними наслідками злочинного режиму у закладах освіти та охорони здоров'я області. Цього разу під пильний погляд борців за правду потрапив миколаївський спорт. До нас звернувся помічник народного депутата України Давида Макар'яна Володимир Рудніченко, щоб ознайомити широкий загал з недоліками та порушеннями у роботі спортивних закладів області. Зокрема, у нього є запитання до порядку використання бюджетних коштів відділом з питань фізичної культури та спорту облдержадміністрації. На обласний бюджет подведомственный Александру Витальевичу Садовскому в прошлом 2014 году было выделено и потрачено. Выделено было 23 миллиона гривен, потрачено 20 миллионов гривен, это то, что прошло по казначейству, и 3 миллиона гривен висит кредиторка. Ну, по-перше, 23 миллиона было выделено, а 21 миллион 208 тысяч всего-навсего. Куди пішли ці кошти? Знову ж таки, значить, на заробітну плату школам, які фінансуються з обласного бюджету на утримання цих шкіл, значить, на заробітну плату пішло 8 мільйонів 161 тисячі 200 гривень. Нарахування на заробітну плату 2 мільйони 876 200 гривень. Загальна сума 11 мільйонів 37 400 гривень – це заробітна плата. Комунальні послуги підвідувачих установ. 1 мільйон 488 тисяч 400 гривень. У нас є два центри олімпійської підготовки, на утримання яких пішло 3 мільйони 319 тисяч 300 гривень. Стипендія та одноразові винагороди для спортсменів – 1 мільйон 122 тисячі гривень. І на навчально-учбову роботу підвідомчих установ, ну це тобі школи, які фінансуються з обласного бюджету, їх на навчальну роботу 2 мільйони 45 тисяч 900 гривень. І на відділ з питань фізичної культури, це для участі в змаганнях державного рівня, 2 мільйони 188 тисяч 600 гривень. Володимир Рудніченко стверджує, що на кожного спортсмена у складі обласної школи вищої спортивної майстерності з бюджету виділяється певна сума коштів. Але у нього є серйозні сумніви щодо належного їх використання. По положению школи вищого спортивного майстерства на кожного спортсмена в год виділяється 20 тисяч гривень. Но чому-то до спортсменів ці гроші по непонятним опять же, причинам не доходять. Їздили на соревнования, ми платили гроші. Деньги платили как? Больше 300 гривен нам на руки не давали. Нас заставляли расписывать в пустых ведомостях, и больше 300 гривен мы не получали. Приказа мы тоже не видели, и сколько денег выделалось, мы не знаем. Керівник відділу фізкультури та спорту облдержадміністрації пояснив нам, чому у звинуваченнях активістів лунає саме така сума – 20 тисяч гривень. До 2013 року існувала формульний розрахунок. На кожного спортсмена ШВСМ виділялося з державного бюджету по формульному розрахунку 18 900 гривень на рік. Але якраз ці, ну, це не те, що цей спортсмен мав отримати ці кошти. Туди було якраз закладено і утримання всієї школи. Та ж сама заробітна плата, ті ж самі комунальні платежі. На 2014 рік в школі вищої спортивної майстерності було 177 спортсменів. Якщо помножити цю цифру на 20 тисяч гривень на кожного, це виходить більше, ніж 3,5 мільйони. А в 2014 році на ШВСМ було виділено із бюджету всього 2 мільйони 797 тисяч гривень. Значить, було вкрадено більше, ніж було виділено. Із цих 2 мільйонів 797 тисяч на заробітну плату було виділено 1 мільйон 377 тисяч 500 гривень. Нарахування на заробітну плату 502 тисячі 900 гривень. Разом 1 мільйон 880 тисяч 400 гривень. Як можна ці гроші вкрасти, якщо люди отримують заробітну плату? Далі. Було виділено на статтю видатків матеріали. Предмети та матеріали – 170 тисяч 900 гривень.
Що туди входить? Це придбання бензину для обслуговування таких видів спорту, як вітринний спорт, перевезення, ну, обслуговування транспорту, обслуговування під час учбово-спортивної роботи, значить, на 45 тисяч 600 гривень. Придбання інвентаря на 46 тисяч 900 гривень. Це у нас там і фехтувальні клинки були придбані. Крім того, фінансово-господарська діяльність спортивних закладів ретельно перевіряється як відділом, так і контролюючими органами. Департамент фінансів перевіряє, ми перевіряємо. Ну, раніше це було КРУ, а зараз фінансова інспекція перевіряє. І, до речі, перевірка недавно відбулася з даного приводу. Не було ніяких запитань, ну, по використанню коштів. Як ветеран важкої атлетики, Володимир Рудниченко зосередив свої зусилля на викритті недоліків саме у цьому виді спорту. При этом создал определенный резонанс путем статей в интернет-изданиях, блогов на свои, ну, на своем блоге я освещал эту ситуацию, анонсировал, так сказать, для общественности. То есть общественность уже знает, что происходит, ждут результатов. Люди, которые подключены к решению этого вопроса, достаточно весомы, включились достаточно активно, фамилии никакие озвучивать пока не буду, но поверьте, поддержка у меня достаточно широкая. Мы работаем на результат. У першу чергу досвідченого спортсмена дивує той факт, що офіційна кількість важкоатлетів в області постійно змінюється. Список прошедших диспансеризацію 46, а список всего занимающихся тяжелой атлетикой и которые выступают, ну, мягко говоря, намного больше, то есть общее количество 407, потом был ответ 375, якобы 32 человека где-то потеряны. Но фамилии этих людей неизвестны. Есть списки комплектационных групп разных залов, есть список тренеров. Он очень четко подогнан под количество спортсменов. 26, потом 24 тренера. То есть фактически каждый тренер тренирует 20 человек. Что является, опять же, откровенным обманом, потому что тогда в зале, любом зале тяжелой атлетики, тренировочный процесс должен проходить практически беспрерывно. Спортсмены – это завжди таке плаваюче кількість, тому що сьогодні от ми брали, допустимо, давали йому цифру 407 спортсменів на кінець 2014 року. Цю інформацію ми отримуємо зі всіх шкіл в кінці року, готуючи звіт річний для Міністерства спорту. І на той момент була дана інформація, що у нас 407 спортсменів. Через два місяці вже цих спортсменів було менше, тому що відділення важкої атлетики в Новій Одесі, звільнився тренер і розбіглися. Ну, хтось з спортсменів перейшов до інших тренерів, а хтось і закінчив свою спортивну діяльність, тому що зачасту у нас спортсмени прив'язуються до тренера. Активіст виявив неточності і у списку тренерського складу. Судя из ответа облспорткомитета, тренеров у нас 24 человека. Но удивительный факт тот, что дублируются 4 фамилии, повторяются дважды. То есть по факту их по списку должно быть 20. Есть еще фамилии, на которые я поставил знак вопроса, потому что, ну, я их лично не знаю. На це начальник відділу спорту також дав своє пояснення. Сьогодні чинним законодавством не заборонено працювати в декількох закладах. Людина може працювати на 24 години в одній школі, на 6 годин в іншій школі або на 12 годин. Його загальна кількість годин не має права перевищувати двох ставок. Сьогодні у нас таке майже в кожному виді спорту, що людина працює і в училищі фізкультури на 24 години або на 36 годин, і ще має 6 годин або 12 годин ще в іншій школі. Це чинним законодавством не заборонено. Є претензії і до кількості спортсменів, які займаються важкою атлетикою у складі групи школи вищої спортивної майстерності. Є тренер, який веде групу 19 чоловік, це Володимир Іванович Распитін, а по положенню школи ШВСМ в ній, это группа высшего спортивного мастерства, не больше 5-6 человек.
Это мастера спорта, кандидаты в мастера и мастера спорта международного класса. А в списке ШВСМ присутствуют люди, которые поднимают первый разряд, которые на данный момент находятся в других городах, в таких как Новоодесса, в таких как Чернігов. Може бути і не 5-6, може бути і 10, і 20. Все залежно від того, скільки штатних одиниць на сьогоднішній день затверджено з даного виду спорту і взагалі по школі вищої спортивної майстерності. В школі вищого спортивного майстерства, значить, є тільки лиш майстера спорту. І за исключением, значит, человек, который подает надежды на выполнение мастера спорта, это есть такой у нас один человек, Аратюнян Роберт. Все. Больше у нас кандидатов в мастера спорта нету. В группе высшего спортивного мастерства 4 человека. В группе спортивного усовершенствования у нас 6 человек. Всего лишь, всего у меня в группе школы высшего спортивного мастерства 10 человек. Вот это кто не знает, кто не разбирается в этом, вот те люди могут озвучить, что там 19 человек. Вы понимаете, о чем разговор? Поэтому всегда нужно сначала пройти, уточнить, спросить, а потом вот это выносить все, как говорится, мусор из избы. Но откуда это появилось, цифра 19? Это резерв. Школы, значит, школа высшего спортивного мастерства, она питает резерв для себя. Значит, вот эти люди, остальные 9 человек, они в резерве. Это люди, которые выполнили норматив мастера спорта. Вот. Они в резерве стоят в школе. Значит, соответственно, если кто-то выбивает с этих 10, значит, мы берем с резерва и пополняем наш вот этот количественный состав. Активісти впевнені, що загальний стан важкої атлетики на Миколаївщині досить сумний. М'яко говоря, зараз цього атлетики в плачевному стані. Рифів хороших мало, всі, можна сказати, в плохому стані. Блінів теж розбиті всі. Результат я підводив ітоги з 2014-2013 року. Результаты, конечно, маленькие. Есть, конечно, талант на несколько спортсменов, но результат не тот. Вот тренер Распитин тренирует 19 человек. Имеет высшее физкультурное образование, но почему-то результатов его спортсменов нигде не видно. Планов он нигде не показывал никаких. Слід зазначити, що сам шлях розвитку важкої атлетики був доволі складним. Тяжелая атлетика – это довольно сложный вид, технический. И ранее она была у нас на предприятиях, в спортивном клубе судостроителя Черноморского завода, в спортивном клубе имени 61 коммунара, ЮТЗ, завода «Океан». Но, как правило, в вузах не было это. Вот за счет предприятий были спортивные базы, где занимались этим спортом. Но с 92 года, когда самостоятельное государство Украина, предприятия стали падать, спорт на предприятиях сворачивается. Фактически заводы у нас эти, которые я назвал, кроме Южно-Турбинного завода, не работают. Відродження цього виду спорту в області фактично розпочалось лише у 2002 році, коли відкрили відділення важкої атлетики в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Ще 10 років назад Миколаївщина займала 24-те місце в Україні з даного виду спорту. На сьогоднішній день ми нижче, ніж 10-те місце в Україні, не опускаємося у всіх змаганнях. У нас є навіть змагання, де ми займали і призові місця, були 4-тими, 5-тими, 6-тими. Тому я рахую, що для цього розвитку цього виду спорту у нас зроблено, ну, не все, звісно, тому що все зробити неможливо, але максимально приблизили цей вид спорту до лідируючих в Миколаївській області. Приятно сказать. Есть и победители чемпионата Украины среди детей 13-15 лет, вот наши детки. Мы имеем 4-е место в молодежном чемпионате. Мы в десятке лучших результатов Украины. У меня двое детей здесь занимаются, два сына. Нравится здесь бесплатно. Тяжелая атлетика – это не значит только штанга. У них здесь бесплатное плавание. Это футбол, тренера молодые с ними проводят спортивные игры.
Активісти вважають, що з боку керівників спортивних закладів Миколаєва спостерігається певний тиск на спортсменів, які висловлюють незадоволення існуючим станом справ у важкій атлетиці. Мене числили. І було усне повідомлення Садовського Олександра Віталійовича, щоб мене не впускали ні на плавбасейн, ні на ФОК, на намиві. За версією директора школи вищої спортивної майстерності, причина виключення Дмитра Комлєва зі складу групи – зниження спортивних показників. Для мене вони всі хороші. Я їх всіх люблю, вони всі, всі за них, я за них за всіх. Вот. Но тут він вже перший розряд перестав піднімати. Він говорить, розумієте, як? А він майстер спорту. Взагалі, спортивні функціонери впевнені, що діяльність Володимира Рудниченка з пошуку та викриття корупційних схем у важкій атлетиці зумовлена особистими причинами. Зокрема, йому обмежили доступ до тренувальних залів міста. Он высказал нам такие требования. Я хочу заниматься в любое для меня свободное время, и я буду ходить, когда я хочу. Мы ему сказали, у нас было совещание, мы ему сказали, вот, все директора присутствовали, мы ему сказали, не будешь ты ходить. В свободное время, пожалуйста, посещай, мы тебя не запрещаем. Ну вот, вот так вот она коса на камень нашла. Доступ в спортивні зали мають лише спортсмени, які знаходяться в складі цієї школи. Він не є членом жодної із шкіл. Ніде його в журналі немає, він уже закінчив свою спортивну кар'єру. Ну, але люди, ну, колись тренувався, вони його добре знають, ну, зробили добру справу, пустили його. Що зробила ця людина? Ну, по-перше, коли став помічником депутата Верховної Ради, він почав роздягатися в тренерський, замість того, щоб йти в роздягальню. Коли йому зробили декілька зауважень, виник скандал. І зразу ж було на мене звернення, дайте інформацію помічнику депутата, чи може спортсмен, який має кваліфікацію, займатися самостійно в спортивному залі. І далі пішло-поїхало. По два запити в тиждень. Це люди, які, ну, не розуміють, не вміють і не знають. Понимаєте, вони, ну, це люди, які хочуть зробити собі якийсь піар. Вот, какой-то, допустим, показати, що вони такі великі общественные деятели і все остальное. А на самом деле вони просто обливають грязью других просто людей, очень даже заслуженных. Пример. Вот, к примеру, в школе у меня работает. Два, сейчас два тренера. Я лишился двух тренеров. У меня было 20-25 тренеров. Из 25 тренеров 21 заслуженный тренер Украины. 7 заслуженных работников физкультуры и спорта Украины, в том числе и тренер по тяжелой атлетике. Розставити всі крапки над «і» у цьому конфлікті зможе спеціально створена при облдержадміністрації комісія. Вона має ретельно вивчити усі питання, порушені активістами, та зробити відповідні висновки. Комісія розпочала свою роботу 15 червня.